Я вже з ним спілкувалась. Він не може збагнути, що відбувається, що він вже в Україні. Він мені говорить, мені вже добре, я вже тут. Він каже, що досі не може зрозуміти, що коїться і де він. Він зараз у Святогорську, там будуть на обсервації. Казав, що 2 тижні. Скільки вони там пробудуть? Зараз йому треба буде зробити УБД, щоб його безкоштовно лікували, щоб були всі пільги. Ще не знаю, як буде із Калашником Ярославом Миколайовичем. Якщо він піде на зустріч нам, то будемо по-доброму. Якщо ні, я буду брати номери телефонів людей, які це все пройшли. Мені казали, що і на Офіс Президента, і на Міністерство оборони, і будемо крихітними кроками йти до мети. Я плакала, як дізналась, мало не втратила свідомість. Зранку випила пігулок. Нагадаємо, 26 червня Ольга Гриненко приїхала до командування 79-ї десантно-штурмової бригади, аби дізнатись, в якому статусі знаходиться її син – військовополонений чи дезертир. Тоді заступник командира бригади Ярослав Калашник сказав, що бойового завдання не було. Проводилась не лише службова перевірка, а й слідчі дії. Спочатку справа знаходилася у провадженні Державного бюро розслідування міста Краматорська, а у лютому 2019 року матеріали було передано у Волноваський відділ поліції. На сьогоднішній день розслідування за частиною 1 статті 146 Кримінального кодексу України, це незаконне позбавлення волі чи викрадення людей, триває.